Після довготривалої паузи Російська Федерація завдала масованого комбінованого удару по мирних містах України. Протягом ночі та ранку 26 серпня, окрім використання дронів, запущено близько сотні ракет. У 15 областях значні руйнування, є постраждалі та загиблі. Також у кількох українських містах почалися перебої з електропостачанням. Ну а тим часом у самій Росії із помстою лютувала бавовна. В Омську після вибуху спалахнув великий НПЗ, на атаку дронів поскаржилися також у Саратовській області. Водночас ЗСУ взяли під контроль ще два населені пункти на Курщині, а міністр оборони України заявив, що вже готується відповідь РФ за масовану атаку на нашу державу. Отже, про це, а також про обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 26 серпня. У студії для вас незмінно працює Анна Ткаченко. Ради вітати на каналі «Сейчас». Нагадаю, аби ви оформили підписку. І ми починаємо. Отже, сьогодні, 26 серпня, внаслідок російської масованої атаки постраждали 15 областей України. Ворог застосував різні види озброєння – БПЛА, крилаті ракети, кинджали. На жаль, є поранені та загиблі. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. На жаль, є пошкодження у низці регіонів. «Укренерго» вимушене застосувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему. Голови обласних військових адміністрацій вже отримали завдання розгорнути за потреби пункти незламності. Шмигаль зауважив, щоб зупинити варварський обстріл українських міст, необхідно знищити те, звідки запускаються російські ракети. Далі цитую. Для цього Україні потрібна далекобійна зброя та дозвіл партнерів бити нею по російських об'єктах. Розраховуємо на підтримку наших союзників та обов'язково змусимо Росію заплатити, написав прем'єр у Телеграм. У Луцьку сталося влучання у багатоквартирний житловий будинок на одному з проспектів міста, внаслідок чого було пошкоджено будівлю і майно громадян, повідомляє ДСНС. Приліт стався близько 8:30 ранку. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки горіння та руйнувань конструкцій у квартирі. Крім цього, надано допомогу мешканцям для евакуації у безпечне місце. Мер міста Ігор Поліщук додав, що внаслідок ворожих обстрілів сьогодні потерпіло 5 людей. Одна людина загинула. Також ушкоджено об'єкт інфраструктури у Луцьку. А внаслідок вимкнення електроенергії у більшості районів міста тимчасово вимкнене водопостачання. Крім того, під час сьогоднішньої масованої атаки по Україні росіяни влучили по дачному кооперативу у Дніпровському районі на Дніпропетровщині. Про це повідомляє МВС України. Зруйновано два дачні будинки, пошкоджено 4 доми та господарчу споруду. На жаль, внаслідок атаки загинув чоловік 1955 року народження. Ще одного чоловіка, який знаходився під завалами, вдалося врятувати. Голова ОВА Сергій Лисак показав фото з місця прильоту. Потрощені будинки, люди налякані, їм допомагають. На місці працюють відповідні служби, підключилися і благодійні організації. Господарі постраждалих будинків розповіли про наслідки. Давайте послухаємо. Все зробила, що могла, для того, щоб, як то кажуть, на схилі років насолоджатися, будемо так казати, життям. Тут домик був 3,5 на 5, мені достатньо було. Далі була будка металічна, я її теж обштукатурила, все нормально було, для мене достатньо було. Тепер що маємо, то маємо, будемо розбирати. Цей будинок ми знімали для моїх бабусі та дідуся. Їх я забрала у 22-му році з Запоріжжя, і вони мешкали, я мешкаю тут на сусідній вулиці, а цей будинок ми знімали для них. Тут руйнування вивернуло всі окна, вивернуло двері, але стіни устояли. У сусіда навпроти, навпаки, там порвало стіни. Ну, зараз будемо думати, куди нам забирати, будемо к собі, бабуся з дідусем, заберемо речі і будемо жити далі. Також, за словами голови ОВА Лисака, під час ранкової атаки ворог намагався уразити і енергетику області. Цілив по інфраструктурі Криворіжжя. У місті та районі сталися пожежі. Люди вціліли. А у Сумській області зафіксовано влучання в об'єкт залізничної інфраструктури. Про це повідомила «Укрзалізниця». І за інформацією компанії, внаслідок удару по об'єкту пошкоджено контактну мережу та будівлі. Також поранено помічника машиніста,
Його госпіталізували. Життю чоловіка загрози немає. Після тимчасового зупинення рейсів через неструмлення, викликане масованою ворожою атакою, всі поїзди вже підхоплені резервними тепловозами і продовжують свій рух. Вокзали також залишилися без світла через відключення у міських мережах, і вони переведені на резервні генератори. Функціонують як пункти незламності, де містяни можуть зарядити гаджети і перечекати тривогу в укриттях. Приміські електропоїзди в деяких регіонах йдуть із затримками, однак рух «Сіті-експрес» у Києві та Дніпрі залишається без змін і здійснюється за графіком. Водночас УЗЕ повідомила, що пасажирів, які не встигли на потяги через тривалі повітряні тривоги, заберуть із тими ж квитками на наступні рейси аналогічного напрямку протягом доби. Також сьогодні ворог здійснив ракетний удар по Одещині. Як повідомляє ДСНС, внаслідок падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та велика кількість автотранспорту. За словами голови ОВА Олега Кіпера, під час обстрілу ціллю російських терористів були енергетична та цивільна інфраструктура регіону. Внаслідок атаки поранення отримали 7 людей. У медзакладі в стані середнього ступеня тяжкості госпіталізована 60-річна жінка. Також 2 дітей – 10-річна дівчинка та 8-річний хлопчик – отримали забої садна. Також у Одеському районі наразі є збої в роботі електропостачання. Всі відповідні служби усувають наслідки атаки росіян. На Харківщині також неспокійно. Голова ОВА Олег Сінігубов сьогодні, 26 серпня, повідомив, що ворог влучив по Немишлянському району. Без постраждалих. Влучання ракетою Х-22 було і по селу Олексіївка Лозівського району. Горіла трава на площі 1 гектара. Дані про постраждалих не надходили. А у селі Першотравневе Красноградського району пошкоджено об'єкти інфраструктури. На жаль, внаслідок ракетного удару по цивільному підприємству Ізюмського району загинув чоловік. Ще 2 людини отримали поранення. Також росіяни вбили цивільну людину у Запорізькій області. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, ворог наніс удар поряд із приватним будинком. Загинув чоловік. Крім того, Російська Федерація поцілила по об'єкту енергетичної інфраструктури в області. Там зайнялася пожежа. Інформація щодо наслідків уточнюється. Всього противник випустив по Запорізькій області щонайменше 6 ракет. А у Київській області пошкоджено 2 енергооб'єкти. Вже відомо про 3 поранених жителів цього регіону. Як зазначив начальник Київської ОВА Руслан Кравченко, жінка 1965 року народження із осколковими пораненнями доставлена до лікарні. Також постраждала жінка 1984 року народження із 5-місячною дитиною. Попередньо у матері черепно-мозкова травма. Маля випало із візочка. У дівчинки подряпана стегна. За даними влади, 22 приватні оселі зазнали пошкоджень внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей. Один будинок знищено повністю. Ще один значно пошкоджено. Також пошкоджені складське приміщення, гаражі, 3 автівки. Один із прильотів ракети Х-101 прийшовся по Київському морю. Цей момент встигли спіймати на відео. Ось це, блядь. Ось все, пішла, диви. Інший снаряд влучив по Вишгородській ГЕС, повідомляють місцеві ЗМІ. Що там відбувається просто зараз? Увага на екран. Також внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є ураження приватних будинків у 4 районах. Телеграм-канали показали, що на місці піднімається стовп густого чорного диму. Так ірпінський міський голова Маркушин звітує. Загорання вже ліквідується, втім є проблеми із комунікаціями. Є значні пошкодження критичної інфраструктури. Сьогодні відключили електроенергію на всіх наших об'єктах водопостачання, водовідведення, практично по всій громаді.
немає електрики, ми переходимо на дизель-генератори. Водопостачання і водовідведення по громаді вже відновлено. Зараз наші хлопці-пожежники ліквідували пожежу від уламків ракети в нашій громаді. На Житомирщині від масованої ракетної атаки постраждали житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, за попередніми даними, внаслідок терористичних дій російського режиму загинула жінка. Російська крилата ракета летіла і на Закарпаття. Її збив закарпатський 650-й окремий зенітно-кулеметний батальйон ЗСУ на межі Закарпатської та Львівської областей. Про це заявив начальник обласної військової адміністрації Віктор Микита. Збив! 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 Наслідки російських злочинних дій підсумував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що атака по Україні у понеділок 26 серпня була найбільшою. РФ випустила понад сотню ракет різних типів та близько сотні дронів «Шахет». Дорогі українці, українки, зараз по всій країні триває ліквідація наслідків російського удару. Це був один з найбільших ударів. Комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. Радник прем'єр-міністра України та член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко повідомив, що певна частина українців залишилася без світла через російські удари по критичній інфраструктурі. Інша – через превентивні заходи безпеки з боку енергетиків. Також зазначається, що інформацію про масштаби пошкоджень інфраструктури країни оприлюднять згодом, коли фахівці зможуть оцінити наслідки ворожого обстрілу. В свою чергу, міністр енергетики Герман Галущенко назвав ситуацію складною. Наслідки атак уточнюються, енергетики вже працюють над їхньою ліквідацією. Тим часом міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Україна вже готує відповідь Росії на сьогоднішній масований обстріл, внаслідок якого загинули і постраждали мирні жителі. Також він підкреслив, що це черговий доказ необхідності для України мати далекобійні можливості для зняття обмежень на удари по військових об'єктах ворога. Рухаємося далі до новин у Росії. На нафтопереробному заводі «Газпромнефть» ОНПЗ в Омську стався потужний вибух. Завод розташований за 2000 кілометрів від кордону з Україною. Про це повідомляє телеграм-канал 112 і показує яскраві кадри. За даними російського видання, попередньо стався сильний вибух та займання на установці АВТ-11. Очевидці кажуть, що вибух було чути у кількох районах міста. Площа займання становить 1000 квадратних метрів. На місці працює 15 розрахунків пожежної охорони. Евакуація підприємства не проводиться. Внаслідок пожежі на Омському НПЗ постраждало троє людей. Їм надали допомогу на місці, повідомили у прес-службі підприємства. Зазначу, що Омський нафтопереробний завод – це одне із найбільших підприємств нафтопереробки Росії, яке розташоване у місті Омську і належить компанії «Газпромнефть». На заводі працює 3600 людей. Загалом завод випускає близько 50 видів нафтопродуктів. Високооктанові бензини, дизельне та суднове паливо, авіагаз, бітум, побутовий газ, технічну сірку та іншу продукцію для російської окупаційної армії. А у Саратовській області РФ сьогодні вранці працювали сили та засоби протиповітряної оборони по безпілотниках. Принаймні, про це розповідає їхня тамтешня влада. За словами губернатора, зафіксовано падіння дронів у житлові будинки в містах Саратов та Енгельс. Між тим, у мережі з'явилися численні кадри, на яких показані безпілотники у небі. Вони пролітають над будинками
І влучання БПЛА у високоповерхівку житлового комплексу «Енгельс Сіті 4» в Енгельсу. Блять, это пи***а! Это пи***а с 37-этажку прилетел, блять! Пізніше губернатор Бусаргін заявив, що постраждала одна людина у Саратові, де було влучання у будинку на Предмостовій площі. Жінку було госпіталізовано. Видання «Дефенс Експрес» пише, що ціллю атаки, вочевидь, був аеродром стратегічної авіації РФ, де базуються Ту-95 та Ту-160. Тим часом у Російській Федерації продовжується операція Збройних сил України. ЗСУ взяли під контроль ще два населені пункти. Є просування наших у Курській області – від 1 до 3 кілометрів. Тривають активні дії щодо ще одного населеного пункту. Є поповнення обмінного фонду. Про це розповів президент Володимир Зеленський. Крім того, Сили оборони України знищили третій і останній міст через річку Сейм біля Карижа у Курській області. Про це розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Він зазначив, що автомобільний рух по всіх трьох переправах через Сейм оголошується закритим. Тим часом російські військові надалі перекривають і перекидають власне сили із менш пріоритетних ділянок фронту в Україні на лінію фронту на Курщині. Зокрема, там фіксували військових, які раніше були на Сіверському і Харківському напрямках та в районі Часового Яру. Інститут вивчення війни спостерігав за бойовими діями 810-ї морської піхотної бригади, 155-ї морської піхотної бригади та 11-ї бригади ПДВ у Курській області, а також бачили докази того, що російське військове командування нещодавно передислокувало підрозділи 56-го полку ПДВ з району Роботиного на заході Запорізької області до Курської області. Підрозділи 51-го полку ПДВ передислокували у Курську область і Сіверського напрямку разом з іншими підрозділами 106-ї дивізії ПДВ. Також Росія передислокувала підрозділи 810-ї та 155-ї морських піхотних бригад з лінії фронту на півночі Харківської області та, ймовірно, передислокувала підрозділи 11-ї бригади ПДВ із району Часового Яру. Російське військове командування чинить опір передислокації сил із пріоритетного Покровського напрямку на Донеччині і, ймовірно, продовжить перекидати сили із менш пріоритетних в інших частинах театру воєнних дій для оборони в Курській області. Ну і далі говоримо про новини на фронті. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 146 бойових зіткнень. Вчора, 25 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних ударів із застосуванням 4 ракет. Також 188 авіаударів і, крім цього, здійснив 4335 обстрілів. Із них 121 із РСЗВ. Ці дані містяться у звіті Генерального штабу ЗСУ. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Там наші захисники зупинили 42 штурмові наступальні дії у бік населених пунктів Суха Балка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Миролюбівка, Калинова, Маринівка і Новогродівка. Майже половина ворожих атак відбувалася в районі Останнього. Також цей населений пункт піддався двом ударам некерованих авіаракет. Крім того, вчора авіація та ракетні війська, артилерія Сил оборони України завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу і ОВТ противника, 4 удари по засобах ППО, 3 по ракетних і артилерійських системах, а також били по ворожій станції РЕБ «Житель». Отже, на цьому, шановні, у мене все. Вам дякую за довіру і сподіваюся на ваш фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки і підписуйтесь більш активно на канал «Сейчас». До зустрічі у нових дайджестах. Не прощаюся.